Ситуація у Хуському районі досягла критичної межі. Депутати зібрали позачергову 8-му сесію районної ради без участі голови Олександра Пацкана та його заступника. На початку обрали головуючого, секретаріат та лічильну комісію і розпочали роботу. Відбувається позачергова сесія, яка дозволена відповідно до закону України про місцеве самоврядування України і відповідно до нашого регламенту Хуської районної ради, який затверджений на початку роботи нашого скликання. Сесію проводили без системи «Рада» та технічних засобів. Що нам не дозволили навіть сюди зайти на робочі місця технічних працівників районної ради, бо безпосередньо весь технічний процес або роботу технічну виконують працівники районної ради, які за це отримують заробітну плату. Я собі так уявляю, що не може бути якогось виправдання сьогоднішньої події. Нема ще технічного персоналу. Ви бачите, що їм заборонили на сьогоднішній день прийти, включати систему «Рада», проводити систему голосування. Одне з важливих питань – внесення змін до бюджету, де передбачені кошти на зарплату працівникам освіти, котрі з червня без заробленого. Тому соціальна напруга є дуже високою і 7 числа група депутатів звернулася до керівництва районної ради з питанням щодо скликання сесії. На жаль, діями голови районної ради та заступника голови районної ради така сесія відклалась уже декілька разів. Технічні працівники зараз мають саму гарячу пору, тому що треба готувати навчальні заклади до підписання акту воду. Тому найважливими питаннями на сьогодні були питання заробітної плати технічних працівників. Також з області було виділено субвенцію для освітян. І ми дуже чекаємо цього рішення, документа, щоб ми знову ж могли зібратися чим найшвидше, як тільки документ буде, щоб інший транш теж виділити на заробітну плату працівникам освіти. Біля 2,5 мільйонів є субвенція на погашення заборгованості заробітної плати, але заборгованість є більше 5 мільйонів. Тому навіть сьогоднішні гроші і ті, які в послідуючому ми приймемо, вони не покриють цієї заборгованості. Далі на порядку денному – усунення з посади голови райради і його заступника. Депутати кажуть, ще вчора голові надіслали відповідний лист про те, що позачергова сесія відбудеться сьогодні. На що Олександр Пацкан через соціальну мережу Facebook та громадського правозахисника повідомили, цитую, «У Хусті група невідомих під організацією депутатів та за участі керівництва РДА захопили приміщення сесійної зали райради для проведення псевдосесії. Голова райради Олександр Пацкан викликав поліцію по 102 через незаконне проникнення. Ну, я не розумію, яка велика повинна була бути причина, щоб на сьогоднішнє засідання сесії, тому що сесія – це є сама важлива подія на рівні району. Депутати висловили недовіру голові через незадовільну роботу та проведення сесій із грубим порушенням чинного законодавства. Як зазначили, не вперше, а вкотре. У зв'язку з систематичними недотриманням останніми законів України та регламентом роботи Хуської районної ради 7-го скликання, головою районної ради та його заступником не забезпечується належна підготовка сесії ради і питань, що вносяться на її розгляд. Це призводить до того, що сесії постійно зриваються, і район через таку бездіяльність та некомпетентність голови практично паралізований у своїй роботі. Тому таємним голосуванням вирішували питання. Зараз запрошую депутатів районної ради отримати бюлетені по голосуванню щодо дострокового припинення повноважень голови Хуської районної ради Пацкана Олександра Михайловича та звільнення його з посади голови Хуської районної ради без припинення повноважень депутата Хуської районної ради у відповідності до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування України. А ось питання заборгованості працівникам освіти будуть розглядати вже завтра, поза як наразі у Хуському районі нема голови райради. Обиратимуть голову вже 29 червня о 9:00, тому всі деталі згодом.